Під час козацького свята, яке відбулося в Батурині 25 червня, відбувся показ вистави «Вічне кохання». Цей твір, створений Віталієм Дягавцем кілька років тому, присвячений стосункам гетьмани України Івана Мазепи та Мотрі Кочубеївни. Кохання поважного віку гетьмана та юної дівчини в усі часи привертало увагу як серйозних дослідників, так і пересічних громадян. На жаль, достеменних фактів з цього приводу обмаль. Значно більше легенд та чуток. «Вічне кохання» – цікава спроба висловити власний погляд на стосунки Івана Мазепи та Мотрі Кочубеївни. За словами автора п'єси, ідею поставити твір на сцені надала йому завідувач селищної бібліотеки селища міського типу Дубов'язівка Олена Дмитрівна Путраш. До справи долучилися мешканці селища різного віку, залюблені в театральне мистецтво. І ось у квітні цього року на сцені селищного будинку культури відбулася прем'єра. Вона викликала велику цікавість, тому вирішили показати її більш широкому колу глядачів. До вашої уваги запис вистави на Батуринській сцені. Низький уклін всім захисникам нашої батьківщини. Слава Україні! Героям слава! Доброго дня, шановні друзі! Радий вас вітати з цим прекрасним і чудовим святом. І тепер давайте після гучних промов трошки відпочинемо, згадаємо щось таке приємне, душевне. Ну, може перенесемося в своє дитинство, згадаємо щасливе, безтурботне дитинство, коли ми всі мріяли стати космонавтами. А тепер хочеться, щоб просто ми помандрували з вами в просторі і часі і перенеслися кудись далеко-далеко, ну хоча б в 17 століття. І стали учасниками безсмертної вистави «Вічне кохання». І так, давайте уявимо, що час зупинився і повернувся назад. І ми з 21 століття повернулися в 17-те. І ось біля будинку генерального судді Кочубея, як і тоді, і зараз завжди людно. І серед нас є нащадки і панів, і прислуги, ремісників, ковалів, а також славних козаків, які полегли в битві за Батурин. А ось там, в тому вікні, сидить красуня Мотря. Вона заплакана, тому що вона сумує за своїм першим і останнім коханням. А от тут біля дуба стоїть закоханий наш славний гетьман Іван Мазепа, який тримає в руках листа. Він написав пісню своїй коханій Мотрі, яка називається «Найкраща жінка на землі». І через глибину сивих віків, через тернії століть, через простір ми почуємо зараз голос закоханих Мотрі та Івана. Музика композитора Германа Соловйова, виконують Руслан Муштаєв і Юлія Веретнова. Пісня присвячується Мотрі Кочубей, найкраща жінка на землі. Ми починаємо! З Богом! Будеш вічно жити. Що ти не просто дерево, а що ти чарівний дух. Весь Батурин знає, що ти виконуєш людські побажання, особливо закоханих. Ти даруєш людям любов, радість та щастя. Тільки тобі, дубе, тільки тобі, брате, розкажу правдоньку, який я гріх на душу взяв. Про таємницю, яку навіть голос боюся сказати, бо закохався я у свою хрещеницю, та так закохався, що світ мені білий не милий. Знаю свій гріх, корю себе, але нічого вдіяти не можу, бо ці почуття сильніші за мене. Я розділився сам собі на чорну й білу половину,
Одна говорить, будь біди, з другою я до тебе лину. Один твій лист, і я злітаю в небо, і крила виростають із плечей. А совість каже, що не треба, і сльози падають з очей. Ось так живу наполовину, в душі я каюсь і люблю, а завтра я тебе зустріну і стороною обійду. О Боже, що ж його робить? Цей гріх проклятий давить в груди. Як далі в світі мені жить? Скажіть, будь ласка, добрі люди. А, ось де ти, синку. А я тебе шукаю. А що з тобою, синку? А зі мною все гаразд. А що, мамо? Чому ж ти той такий сумний та невеселий? Та ні, зі мною все гаразд. То вам показалось. Ой, матір, не обдуриш. З душею тебе бачу, не все в порядку. А знаєш чому? Бо мотря кочубива заполонила твою душу. Вже весь Батурин говорить, що ти зустрічаєшся з нею таємно. Мамо, не вірте. Не вірте, це люди балакають. Ой, Господи, да скільки ж красивих та заможних жіночок в'ються кругом тебе. То чому ж ти їх і не помічаєш, синку? А тобі мотря. Да що ж мотря? Мотря ж твоя хрещениця, синку. Який же ти гріх береш на душу? Послухай мене, синку, послухай. Та забудь ти ту мотрю. Господом Богом благаю. Забудь її, забудь, синку. Мамо, ну хочу бити, але я матрю не розлюблю. Та послухай, матір, синку, послухай. Не трогайте. Беріть слова, я вам що, доню, ти вже вирішила, куди поїдеш навчатися? В Москву, чи може в Санкт-Петербург? Та мені байдуже бачить. Мотре, я тебе не впізнаю. Ти раніше була така радісна, енергійна. А зараз все сидиш, хаті. Вишиваєш, та й вишиваєш. Що з тобою справило? Та ні, паточку, все в порядку. А, я, мабуть, здогадався, що з тобою трапило. Ти, мабуть, закохалась. Знаю, доню, знаю, яке воно те кохання. Скільки я через нього натерпівся, як згадаю. А яке воно те кохання? Ой, доню, ніколи нікому не розповідав, а тобі, мабуть, розповім. Ти в мене найрідніша, найгарніша донька. Я тебе дуже сильно люблю. Ще в твоєму віці, я пам'ятаю, ми сиділи на березі Сейми, дивилися на ясні зорі, дивилися на воду, в якій відбивалися ясні зіроньки. Ми цілувалися і обнімалися. А коли зорі падали, ми загадували бажання і вірили, що вони обов'язково здійсняться. Але зорі пролетіли мимо нашого щастя. Її батько вирішив віддати її заміж за польського шляхтича. Гриміло, лунало весілля на весь Батурин. А я лежав у бур'янах і вбився головою в голову. Після того я більше ніколи її не бачив. Отаке воно кохання. А тепер, коли мені стає сумно, я йду до берега Сейми, сідаю на берег і дивлюся на воду, як відбиваються зіроньки, і бачу її ясні очі. Отак, доню, життя прожити не полетом. Ніч, яка місячна, ясна зоря. Дубе, дубе, а скажи, брате,
чи вийде моя кохана на побачення, чи ні. Бо зачинили її батьки в хаті, бідолаха світу Божого не бачить. От таке воно кохання, от така вона любов. Якби не ти, дубе, та не оці листи, я б давно б з розуму зійшов. Тільки вони і тримають на білому світі. Мотренько, голубонько, почуй мене. Красива жінка з доброю душею війшла в моє безрадісне життя. Я був щасливий разом з нею за ті прекрасні почуття, за той шалений поцілунок, в якому я вмирав і воскресав, шукав у долі порятунок. Я все життя тебе чекав, і ти прийшла, як пізня осінь, що заблукала у роках, чоло укрила біла проси, а я тону в твоїх очах. Пробач нам, Боже, грішні вчинки, хто не кохав, той і не жив. У світі ти найкраща жінка, яку навік я полюбив. Доброго дня, куме. Ой, доброго. Рада тебе бачити. А чому ти такий сумний та невеселий? Що з тобою трапилось? Чому ти такий зажурений? Я оце обходив нашу фортецю, подивився, що мури покосились та посунулись. Треба негайно ремонтувати так, що перепочив, та й треба ж йти. Та посидь, Іване, посидь хвилинку. Коли ще така нагода буде нам з тобою зустрітися? Боже, та Іване! Та поспішаю! Боже, який ти непосидючий! Все тобі потрібно, кругом тобі все треба доглянути. Боже, Іване, а пам'ятаєш, Іване, на тій неділі, коли ми ходили до церкви, така на мені сукня була. Та пам'ятаю. Я ж для тебе чепурилася, для тебе наряжалася, Іване. Подобаєшся ти мені, Іване. Масі, поспішаю. Всім серцем подобаєшся, Іване. Кохаю я тебе, Іване. Ну почуй мене, поглянь хоч раз на мене. Кумасю, ну вибач, ну слідуючий раз, Боже, ну, дуже Іване, поспішаю. Ну поглянь на мене. До побачення. Господи, хай тобі чорт, хай тобі очі повилазять. Ой, дуби мій рідненький, тільки для тебе відкрию святенький. Крию та поплачу. Може, Івана побачу, коли не бачу свого коханого, здається, що весь світ втрачає кольори. Я як маленька пташечка, якій здається, що ось-ось вона помре від того, що її не приголуплять, а ще гірше, як її покинуть. Зглянься, дубе зелененький, на мої страждання, на моє грішне кохання, за яке я готова віддати життя. Коли не бачу я тебе, здається, світу не існує. В усіх гріхах корю себе, надіюсь, Бог мене почує. Перед Христом я стану на коліна, в молитві щирій Господа благать. Коханий мій, ти серця половина, яку не можна відірвати. А ну, доню, ходи на сюди. Що ви бачите хочете? Сядь, поговорити треба. Мотре, от ти знаєш, як я тебе люблю. Ти в мене наймолодша донька, а значить найдорожча. Та що ж ти наробила? І перед Богом, і перед людьми, ну що ж це таке? Батечку, більше життя кохаю, жити без нього не можу. Ах ти безсоромна! Ти що зовсім з глузду з'їхала? Та гетьман же, твій хрещений батько, він же тримав тебе під хрестом. Де таке в світі чувано, щоб хрещений батько зустрічав з хрещеницею? А, ось диви. Ну що, донечко,
догулялася, дозустрічалася. Весь Батурин тепер говорить, що ти зустрічаєшся з гетьманом. Боже мій Боже, а ти? Що ти за батько? Що тепер про нас люди скажуть, а? Та ти замовкни в кінці кінців! Я тут хазяїн! Мотре! Мотре! Що ж ти наробила? Господи! Ти ж зганьбила весь наш чесний рід Кочубеїв! Кохаю я, жити без нього не буду! Люденьки, ну, кохає ти, вона! Слава. Господи, стид же який! Ти про нього не смій! А якщо ой, ще курочко, почую чи побачу, що рідним зустрічаєшся, ти мені більше не донька. Я вижену тебе з дому. Хоч виганяйте, хоч убивайте, а я його не розлюблю. Ану геть з мого дому! Геть! Іди! Іди, біс, сюди не повертайся! Безсоромна! Ой, дубе, прийшов попрощатися. Цар Петро І видав наказ заарештувати мене і кинути до в'язниці. Треба негайно їхати, тікати з рідного дому, тікати з України. Ой, дубе, передай прощального листа моїй коханій. Прощавай, Батуре. Прощавайте, земляки, не поминайте лихо. Прощавай, моє кохання. Прощавайте! Дала я волю почуттям. За що так гірко заплатила? Повірила твоїм словам, попутала нечиста сила. Перед Христом я стану на коліна, в молитві щирій Господа благать. Коханий мій, ти серця половина, яку не можна відірвать. Терпіть розлуку я не в силах, душа тремтить в твоїх руках. Лечу до тебе я на крилах, забувши сором, гріх і страх, щоб в нашій зустрічі таємній кохатись до безтями знов, в своїм сердечнім откровенні життя віддати за любов. Ми говоримо вам до нових зустрічей. З вами були гетьман Віталій Яговець, Мотря Юлія Крикун, Кочубей Ілля Івашко, дружина Кочубея Лариса Іващенко, мати гетьмана Ольга Пушкар, ігуменія монастиря Ніна Трофименко, автор вистави Віталій Яговець, керівник Олена Путра. І наша чарівна і неповторна ведуча Лідія Шолудяк.